Битва за туалет. Одеська міська рада з п'ятої спроби проголосувала за земельні питання. Перед початком обговорення голова земельної комісії Олег Бринда попросив виключити з проєктів рішень з десяток спірних пунктів, але і це не допомогло. Особливо гарячим виявилося обговорення відведення 150 квадратних метрів землі на 13-й станції фонтану під 34 квадратних метра старого туалету. Мова про споруду на трасі здоров'я. Я не совсем понимаю, зачем мы отводим землю под этот туалет. То есть мы, так понимаю, его в будущем планируем его продать, чтобы там что-то построили, какой-то ресторан или еще что-то. То есть вот хочу просто понять, какая позиция, Агнатьевич. Это просто позорище. Мы полчаса здесь обсуждаем туалет, который... Ну, это позорище нашего города вообще в принципе, эти туалеты. Бетонный туалет, который построен в 64-м году с выгребной ямой, который воняет на... все пляжи, ну, привести это в порядок, сделать все, что угодно, будет лучше, чем этот туалет, который там находится. Підлеглі Труханова пояснюють, що туалет поки знаходиться в комунальній власності, а землю треба виділити, щоб підвищити її інвестиційну привабливість. Сам мер зазвичай залишає залу засідань під час голосування за землю. Спроба прийняти проєкт рішення близько 20 об'єктів несподівано провалилася. Всього 32 голоси, одного не вистачило. І так 4 рази, аж допоки в залу не повернувся Геннадій Труханов. А Олег Брендак запропонував зняти туалетний пункт і проголосувати знову. Об'являю перерву 5 хвилин і будемо консультуватися з руководителями фракції. Як депутат міського совету маю право поставити вопрос о переголосуванні пункту 6.3. Поставте, будь ласка, це на голосування. Вийшло на 5 хвилин, все перепутали. Прошу ще раз повторно голосувати за повернення до питання 6.3. За 35, проти 0, утрималось 2, рішення прийнято.